Привіт, дорогі друзі! Сьогодні почнемо з центру Львова. Подивимося, як відремонтували вулицю Котлярську. Поговоримо про її, скажімо, плюси і мінуси. Але щоб було динамічніше в блозі, я запросив свого друга і колегу Андрія Санова, архітектора. Ви його знаєте по блогу оцьому. Хто не бачив, подивіться. І ми хочемо сьогодні поговорити про торгівлю, про ритейл, яка вона взагалі повинна бути в старому місті. І разом з ним погуляємо біля його трьох об'єктів, які розташовані безпосередньо в історичній частині міста. Підписуйтесь на канал, задавайте питання Андрію, тому що думаю, що буде контроверсійний блог, і, звичайно, поширюйте його. Андрій Асанов, привіт. Привіт, друже. Сподіваюся, здоровий. Привіт. Пережив пандемію. Ніби. Нормально, ніхто не захворів в офісі. Тримаємося. Добре, я буду коментувати, що ти маєш щось додати, обов'язково додавай. Значить, взагалі вулиця Котлярська, бічна Шпитальної, так званий район Краківського ринку. Взагалі, хто не знає, на Краківському ринку колись до Совєтів було одне з найвідоміших єврейських кладовищ, яке було бульдозерами Совєтів перемелено, і там не знайшли кращого призначення, як зробити ринок. От, ми про це запишемо якось, скажімо, блоги з відповідними фахівцями-істориками, але про вулицю. Отже, тут на цій вулиці хто не був, тут і класна кав'ярня, ось така, на якій є, бачите, коли фасад реставрували, знайшли польські написи. І взагалі от реклама, я хочу з цього почати, що реклама за Польщі, і в теперішній Польщі, якщо заїхати в міста, в них дуже багато вуличної реклами. У нас зараз парадигма така, що ми вважаємо, що реклама на фасадах – це погано, воно забирає увагу, скажімо, від фасаду, воно засмічує, скажімо, простір. Ну, більшість людей чомусь цього все одно не розуміє, і бізнес думає, що чим більше реклама, тим більше воно спрацює. Але, бачиш, як поляків було, ми зараз це любимо. Тут є на ідиші, я бачу, є польською мовою, деколи трапляється назва українською мовою на таких фасадах, скажімо. Тому, хто не був тут, обов'язково, 8-й номер, прекрасний будинок. А тепер про урбаністику. Ми бачимо, нормально застелили новим фемом широкий хідник. На жаль, були часи, коли місто погоджувало таку історію. Я думаю, що це було років 20, напевно, тому. Такі речі погані. На заході, скажімо, використовують під'їзд, його реставрують, туди заманюють людей, зсередини заходять вже на перший поверх. От, тому приямок і такі от величезні височенні ганки – це є недобре. Друге, що мені не подобається, це мені не подобається, знову ж таки, бордюр, який є над поверхнею фему, відповідно, вода в травичку не попадає, чомусь ми мусимо от ловити тільки оцим квадратиком. Що мені подобається? Мені подобається, що нарешті поставили стовпчики, але там дві машини чи три все рівно, там, де є можливість заїхати, вони все одно стають поперек і, як кажуть, мали всіх в одному глибокому місці. По інший бік так само поставили стовпчики, є нормальний хідник, впорядкувалося паркування, по-моєму, максимум, яке воно могло тут бути, таке і, скажімо, зробили. І ми з Андрієм доходимо, а, тут ще є такі чудеса, взагалі хочу про цей район Краківського розказати. Тут є своя аура. Вона має таку, скажімо, переважно триповерхову, чотириповерхову забудову квартальну. Проста така еклектична, скажімо, фонова забудова. Рідко трапляються якісь акценти. Доволі біднувата забудова, скажімо, порівняно там з Франківським, Очаківським районом. Я маю на увазі на той час австрійський. Але тим не менше, тут завжди такий був дух, знаєте, дрібного підприємництва. Такий, хтось відкрив якусь перукарню, хтось відкрив ювелірку якусь, хтось якийсь ломбард, хтось якісь шкарпетки продає, хтось цукорки на вулиці продає. І це така от вулиця звичайного міського гендлю. Відповідно, вона попахує такою бардачністю, да? Такою, скажімо, от я здебільшого не любив сюди ходити ніколи, скажімо. Тепер же я розумію потенціал цієї вулиці, скажімо. Та стихійна торгівля, можемо звернути увагу, да. Вона продовжується. Вона продовжується, і це, мені здається, що це вже генетично. Нікуди не зникає, і це десь це можна це навіть вже сказати, є що не будучи не давати, там, наприклад, архітектурну оцінку, тому всьому, тут воно має якийсь шарм, так? Да. Треба не для львів'ян
буде цікаво, що це всього-навсього 3 хвилини ходьби від оперного театру. І це не десь в провінції, а це є в самому якби центрі. Так, і тут насправді це річ, як на мене, потребує глибокого переосмислення. І мені здається, що на такої вузької вулиці в майбутньому було б найкраще поєднання, скажімо, пішохідного руху і автомобільного, і велосипедного в такому стишеному режимі, тому що і так тут машини ганяти не можуть, бо люди ходять отак ось через дорогу. І тобі треба дати свободу, щоб не було тих дурацьких бордюрів і було нормальне, скажімо, зайнято. Ну, до того руки не дійшли, поки що влада обмежилася просто капітальним ремонтом. Це вже непогано, тому що раніше це було дуже-дуже таке, по відчуттях, брудне місце. Отже, Андрій зробив тут невеличкий торговий центр. Отак він виглядав, подивіться на Google, до того, тобто ці приміщення. І я думаю, що всі погодяться про те, що явно не відповідали духу історичного ареалу. Да? Ось. І от скажи, будь ласка, от що ти робив, що ти задумав, і чи ти, може, відслідковував, які взагалі фідбеки, скажімо, от від людей, погані, хороші, а може, і ніяких, може, пофіг людям? Знаєш, перше, що мене якби так спонукало до роздумів, чи давати продовження тут торговому центру, продовження життю торговому центру, це те, що такий конфлікт був в мене з самим собою, тобто чи буде спонукати новий торговий центр нові транспортні потоки, так? Чи буде він причиною для того, щоб тут з'явилися нові транспортні потоки? Я абсолютно з тобою погоджуюсь, що оцей променад шпитальний, він би абсолютно десь би був в контексті, якщо б він би був запропонований як пішохідний. Що звідси взагалі забрати транспорт. Почнемо з того, що вулиця... Можна взагалі просто обмежити. Обмежити. Скажімо так, вулиця Шпитальна, так? Це є такий конект центральної частини із краківським ринком, який завжди був такою, якби, торгівельним таким магнітом. І ця стихійна торгівля, яка залишається по сьогодні, попри якби, транспортний променад, яка є власне на пішохідних транзитах, так, вона такими залишається на сьогодні. Тому, розуміючи те, що новий торговий центр мав би бути створений на місці старого, та, я розумів, що якби транспортні потоки... А це був якийсь шалаш торговий, шалаш. Це тяжко назвати торговим Але, центром. Але так чи інакше, думають, нових це... транспортних потоків воно якби сюди не притягне. Та? З іншої сторони, ми розуміємо, що і якби транспорт тут цьому торговому центру не допоможе, тому що паркомісок таких немає. Та? І здебільшого цей торговий центр так чи інакше розрахований на пішохідні якби, та сполучення. Тут суцільний паркінг просто, якщо подивитися на вулицю. Так, то суцільний є... паркінг. Так. Тому, заспокоївшись з тим, що якби, транспортом я тут цьому торговому центру не допоможу, вивчивши контекст того, що попередній торговий центр працював також без забезпечення паркомісцями тих відвідувачів, які сюди якби, приходили, та, ми продовжили. Та. Хочу підкреслити думку, що все ж таки, обмеживши цю вулицю транспортними потоками, та, віддавши перевагу більше пішоходу, я вважаю, що це би було десь в перспективі логічніше. Але зверну увагу на щільність взагалі торгівлі. Кожний під'їзд, кожне вікно взагалі будинків, воно є з якоюсь вивіскою. Тобто це дуже такий густий бізнес, насправді така точка на тілі міста, розумієш? Тобто ось кожне буквально вікно. Сформований торгівельний променад. І воно вже тут, скажімо, намолене місце, да, і цей. Окей, про фасад. Ну, скажімо, про саму споруду. Площа, це невеличке, тому що немає місця великих, нема площ в місті, скажімо. Скільки тут є площа ділянки приблизно? Ось я зараз так не скажу. Загальна площа торгового центру приблизно. Не готувався, не згадував цифри. Приблизно 3000 квадратних метрів. Значить, що хочу сказати? По-перше, хотілося знайти контекст об'ємний, так? Щоб цей новий торговий центр не вистрілював і не був домінантом, тому що домінант, з одної сторони, він заслуговує на те, щоб бути домінантом, тому що він став якби тепер на осі вулиці Котлярської, так? З одної сторони, він заслуговував на те, щоб бути домінантом, але він, зрозуміло, не мав вириватися з контексту тої сформованої забудови, яка вже є. Так? Тобто силует тут, ми бачимо, що торговий центр є вписаний в контекст 2-3 поверхової забудови, сам він є більшим,
по об'єму. І з вулиці Котлярської він відкривається всім своїм об'ємом. Але якщо звернути увагу на то, як сприймає сам об'єм нового торгового центру пішохід, який йде по вулиці Шпитальній, то ми можемо зрозуміти, що ми намагалися зробити так, щоб силует торгового центру, його лінія карнизу співпадала з карнизом сусідніх будинків. От. Я так розумію, що тут ще йдуть якісь перетурбації, бо тут були ці вертикальні жалюзі до кінця фасаду. Я так розумію, що вони там щось зараз переробляють, вішують рекламу. Я так розумію, що не повернуться назад. Там, там трошки по-інакшому. Насправді, ти правильно згадав, що 100 років тому, за часів Польщі, була практика подачі реклами шляхом таким, що писався текст по самому фасаду. Та? На сьогоднішній день є інші правила, інша подача, інша логіка якби транслювання самої реклами. Зрозуміло, що на сьогоднішній день реклама сама по собі стала строкатішою. Вона розбалансовує якби сам фасад, і тому якби локації для реклами прийнято на сьогоднішній день та робити в одному якомусь в одній концентрації, в одному місці. Що ми бачимо тут? Ми бачимо абсолютно строкатий фасад за рахунок того, що реклама розвішена по фасаду нелогічно, та? І, напевно, логіка би була такою, щоб от в місці цього квадрату, так, вона би мала концентруватися. Так, на жаль, не сталося. В інвестора є свої бачення стосовно от розміщення самої реклами. Ну, і, напевно, оренду винаймачів в тому числі. Так, ти мене втішив, що воно має десь свою передісторію. Ти заспокоїш ще більше. Нещодавно я писав блог з Сергієм Нагорним, це є блогер «Шукає житло» київський. І він звернув увагу, що у Львові йому от впадає віщі, що ви, каже, ви почистили рекламу, ви зменшили вивіски в центрі, але люди перенесли ту рекламу на вітрини. І там блимають обміни валют, там якісь туристичні тури. І вся вітрина, типу, вона все завішується, скажімо, тим от непотребом. І насправді то, що вже за вікном, на то, якби, по ідеї, місто вже не впливає. Але, в принципі, думаю, що вартує задуматися, тому що дійсно то бажання і думка, що треба. Ми бачимо навіть тут, знаєш, там «Сорі, мама, кебаб роли». Вони зверху зробили вивісочку ту, яку їм погодило місто. А внизу вони заклеїли фотографіями. Є такі міста, насправді, є такі міста, і в Європі в тому числі, які з того трагедії не роблять. Більше того, я скажу, торгова вулиця Картнерштрасе в центрі Відня з суперовими імперськими фасадами, абсолютно завішена вивісками, але вони там ультрадорогі, ультрадизайнерські, ультракруті. Тобто нема от такого хаосу. Там вони якось такі, чи то школа, чи це традиція, скажімо, чи це сильна дизайнерська, скажімо, тусовка. В нас це виходить, звичайно, трошки, як ти кажеш, строкато і, можливо, навіть наївно, так? Але в принципі, мені здається, що тут драматизувати з того приводу тут в даному випадку не треба, бо вся вулиця така. Окей, взуття з Європи, там оптика і прапорець, і вивіску і погодили в місто, вони прапорець повісили самі. І таких, і там на тих кованих ґратах, ти бачиш, там якісь і труси, і піжами, і потім далі якась мозаїка, там, розумієш? Тобто це така вулиця, це такий район. Це такий шарм. Це от, власне того краківського базару, розумієш? Так, бо цей базарний дизайн, і мені здається, що це, ну, що дуже довго має прийти якісь такі, знаєш, переконливі віяння, пройти 10-20 років, вони мають вже устаканитися, люди так перекочують, скажімо, там ту сторону. Трошки неприємно вражає то, що все-таки вхід і є з пандусом і інклюзивний, а от входи в ті, зокрема, в цю кафешечку, вони чомусь є з ходинкою. Не все вдалося. Це якось випадково? Не все вдалося. Бо буває таке, що творчий прораб просто може поправити. Ти правильне дуже зауваження. І з чим ми зустрілися по ходу якби, самого проєктування. Зрозуміло, що торговий центр, як організована якась торгова одиниця, мала би мати організований єдиний вхід. І для цього ми передбачили абсолютно безперешкодне якби, потрапляння відвідувачів в центральний вхід. Ми мали справу з перепадом по рельєфу 60 сантиметрів. Тому, коли ми зрозуміли в процесі, що інвестор все ж таки
має наміри робити кілька входів, так, тому що якби економіка диктує інші цифри для нього, так, і один єдиний вхід, як організований, має логіку в розумінні загального концепту, але не має логіку в розумінні того, що насправді набагато більше приносить коштів та торгова одиниця, яка має свій безпосередній вхід з вулиці. Так? Тому я залишив це на потім, так, і прогнозую, що все ж таки цей торговий центр заживе таким життям, де все ж таки буде один організований вхід, а від цих бокових кілька входів, які мають окремі торгові одиниці, відмовляться все ж таки. Андрій, ти от не вивчав контекст навколишньої вулиці? Він не знає, що треба було якісь такі от форми використати на фасаді? Ні? Ти думаєш? Дивись, 17-15 пляшки. Це ж можна було скласти мозаїчний фасад, і було б зрозуміло людям, розумієш? Я хочу зауважити, що тут стоїть Буда, напевно, ремонт її не робився років 20. Я підозрюю, що в неї вже якісь права власності зроблені, бо це якийсь просто нонсенс, так? Я розумію, що ти на то впливу не мав, бо то інші власники. Ну, ти розумієш, і оце, сказати, і що я спокійно до того ставився, це район, це я обманю сам себе. Це є унікальна, власне, така, от, коли говорить вокзал, тюрма, базар. Ну, вокзал тут, в принципі, в 2 кілометрах, так? От є СІЗО, яке так само величезні йдуть дебати, що з ним робити, тому що це пенітенціарна служба, яка підкоряється Мін'юсту, а не місту. І очевидно, що так, в центрі міста мати СІЗО з такими парканами. Плюс цей ринок, який, скажімо, на костях, скажімо, збудований, обрісший, скажімо, таким от веретеном тих торгових вуличок, скажімо, тої реклами. І тут з'являється такий сучасний фасад, скажімо. І я думаю, а чи треба було робити такий сучасний фасад? Може, треба було щось спокійніше зробити, так якби, я не знаю. Або... Ти знаєш, правильне запитання. Чи, тобто є два шляхи, так? Тобто принципово різних. Так? Вивчати контекст якби прилягаючих будинків, вивчати контекст району, вулиць, забудови, так? Або робити щось дуже контроверсійне, яке не читається з контекстом, яке вистрілює. Так? Ну, скажімо, тут, скажімо, ні перше, ні друге по одній простій причині. Тому що сформована забудова не має. Немає такої однотипного характеру, так? То, що ми бачимо... Для мене тут забудова є просто типового житла, причому не найвищого комфортного, скажімо, аспекту, там, ну, скажімо, якості. І вона, відповідно, ритм вікон тих речей, це є продиктовані плануванням. Коли зараз торгівля, це є open space, вони мають бути великі прольоти, то вже смішно на великі прольоти одягати вузькі вікна. Тобто, я розумію, що рітейл, взагалі, дорогі глядачі, не дивуйтесь, що рітейл-об'єкти є набагато, демонстраційно емоційніші, так, складніші фасади, тому що торгова архітектура, вона дійсно повинна приваблювати людину і, скажімо, її, так скажімо, інтригувати, так? От, і тому нічого дивного, житло переважно є спокійнішим, а торгова архітектура є переважно більш така, скажімо, емоційна. Тому, в принципі, це вже є задній двір, так? Тобто на межі з парканом СІЗО. Я бачу, тут є кондиціонери, та якби чи то є теплові насоси, що це є? Кондиціонери. Це просто центральне кондиціонування, є газове ГРП і є от класний, між іншим, пандус. Як на мене, я ще у Львові того не бачу, скажімо. Може, ти два слова скажеш? Ну, тут один із орендарів, тобто в нього була умова забезпечення подачі товарів на один із поверхів вантажними ліфтами. І для того, якби так, вирішення такої за допомогою рампи. Продовжуючи тему про неоднорідність якби забудови довколишньої. Я хочу звернути увагу на ці от кольори. Це такий район, який би міг спокійно стати таким хіпстерським. От, типу, вже, я бачу, що це вже не зупинити. Так? Ці малюнки, цю дранацьку ковочку смішну. І я бачу, що тут навіть реклама, дивіться, політична реклама, Євросоюз, УПА, синютка на жовтому фоні, оранжевими буквами, і ще й вікно розмалювали. Тобто мені щось, я щось починаю переживати за синютку, може підтримав якісь ці меншини, воно так виглядає. Край, скажімо. Слухай, ситуація провокує, розумієш? Да. Оцей провокативний маф. Він задає темпу. Може, ми якісь покривало купимо, таке з Львом, дивись. Оптом, цей оптом. Дух, і мене просто, от, як кудись в 90-ті повернувся, знаєш, от якийсь от, цей базарний час, коли не було торгівлі. Базар – це річ хороша.
На базарі все є! І тим більше дешевше, ніж в наших магазинах. Для поціновувачів ностальгії та за радянськими часами, тут якраз ще є такі острівок машини свободи. Часу, острівок свободи. Свободи, куди можна прийти і потрапити там в ті минулі 90-ті. Продовжуючи тему неоднотипності якби довколишньої забудови, хочу сказати, що якби вивчаючи контекст, ми побачили, що її якби цієї однотипності якби нема в цьому районі, тому що ми маємо забудову радянського часу, ми маємо забудову австрійського періоду, ми маємо сецесію, ми маємо функціоналізм. Тому десь, скажімо так, і той наш новий торговий центр мав право бути іншим. Він не мав право бути таким, який би вилітав з контексту об'ємного, але контекстуально по матеріалах, по подачі, стилістично він мав право бути таким, яким він є, на нашу думку. Друже, я тішуся, знаєш, від того, що от в місті, коли робиться не тільки там якийсь архітектурний об'єкт, так робиться, коли вже якісь зміни урбаністичні. Я про це говорив в одному з своїх блогів, що та Руставелі, ось реконструкція, розділення потоків громадського транспорту і машин, створення острівка безпеки. От ми бачимо, скільки там пішоходів ходить, да, буквально на наших очах. І діти йдуть, тому що школа музична, десятирічка, і тут теж так само є цей острівець безпеки, от знову ж таки, мами з дітьми йдуть. От, і ти саджаєш це середовище, от такий, знову ж таки, торгово-офісний, емоційний, називаємо його. Як такий стиль називається? Ну, люди ж люблять мислити стилями, давай обізвемо. Можна назвати взривно-макаронній фабриці? Ні, ну так, посерйозні, якісь там, з розумним виглядом. Ну, це, можна сказати, що це виклик, так? Можна сказати, це виклик. Бо десь я і спостерігав про відгуки за відгуками, та після твого блогу, та як взагалі люди реагують на цей об'єкт. І я очікував того, що це буде реально стресовим для усвідомлення того, якою має бути нова архітектура. Але я побачив, для мене мене це здивувало, стресу не відбулося. Можливо, це не є. Можливо, для нас з тобою це є щось якимось викликом. Можливо, наш якби суспільство. Громада Львова вже давно готова до таких об'єктів, тому що насправді якоїсь такої дуже жвавої дискусії на предмет того, там зіпсуло воно Львів чи не зіпсуло, чи покращило, насправді нема. Як на мене, органічно вписався. Тому як обізвати, не знаю, я чекаю кличок, знаєш, цього об'єкту. Там будинок з дюрками вже там сказали та, про нього. Там, стиль дюрка. Якщо чекаємо. Насправді, дивіться, я насправді що хочу сказати, що насправді тут на цій площі є от палац Гагаріна колишній, вже може ніхто не пам'ятає, що він так називався. Тобто це є, це починалося будуватися ще за Хрущова, закінчувалося, по-моєму, за Брежнєва. У мене буде він в списку в блозі про Брежнєва, я якого вже закінчую готувати. Є об'єкт так само хрущовський, який надбудували там зі склом. І я пам'ятаю цей момент, коли надбудували цю стільну штуку і зробили ліфт панорамний. Mm-hmm. Боже, це було таке враження. Я вчився, напевно, на першому курсі, що це просто Норман Фостер, чувак, приземлився. Знаєш, типу, це таке диво дивне було. Тут були просто мафи. Я розумію, що мафи перетворились по чуть-чуть в об'єкти нерухомого майна. Я бачу тут мафік один, другий, третій об'єдналися в один магазин, поштікатурилися. І вже перетворилися в торговий ряд. Я не є проти торгівлі абсолютно, тому що тут, якщо не було торгівлі, тут голе просто транзитна зона. Я бачу, вже з'явився нормальний тротуар широкий, і з'явилися вже, бачиш, скутери. Так? Тобто це означає, що вже та мода приходить. У мене тепер питання інше. Насправді, якщо говорити про деконструктивізм, то він переважно має не статичну структуру. Тобто у ньому похилі колони, він динамічний в плані. І, відповідно, похилені фасади, вони похилені і в інтер'єрі. В даному випадку є просто статичний каркас, є просто от така от навісна штука. Коли я працював з Бенішем, то вони дуже часто такі речі робили тільки заради одного – це від сонця. Вони робили структуру, навішували, надавали таку динамічну структуру, тобто така думка тут.
насправді. Що ти це про технологію чи це про форму все-таки просто? За подивися, все і просто, і непросто. Я вже розказував про те, що тут дуже обмежена сама пляма забудови, вона є, скажімо так, я би не сказав, що це подарунок для архітектора, та розмахнутися тут не було чим. Та? По суті, рішення фасадне – це єдине, чим би можна було, скажімо так, заявити про цей об'єкт. Так? Можливо, відкрию секрет, що я з тобою консультувався, радився, так, ми десь спільно, десь там якісь баченнями своїми ділилися про цей об'єкт, яким він міг би бути ще на стадії проєктування. Так? І були набагато складніші рішення. Вони не мали, скажімо так, перспективи втілення, так? Це скоріше були якісь такі фантазії, так? Тому це рішення, воно найше спокійніше. Кожен архітектор починає завжди з таких емоцій, а потім його трошки приземляють. Так, це такий концепт, знаєш. На Женевському автосалоні завжди є багато концептів, які потім не втілюються в життя. Отак приблизно десь і було про цей об'єкт. Та? По суті, ти правий, коли кажеш про те, що планувальна структура є абсолютно спокійною. Це є абсолютно врівноважений каркас. Так? Але так, зовнішня архітектура, будемо вважати, що вона є агресивною. Так? Але пояснення... Я не назвав її агресивною, так би. Пояснення є, так? Тобто, ну, незвичною, пояснення є. Зверни увагу, це є південна сторона, так? Завужений фасад, завужений об'єм всередині, це дійсно ризик того, що приміщення можуть нагріватися, так? Зрозуміло, можна було зробити абсолютно, якби та, зменшити зашклення, так? Тим самим зменшити нагрівання споруди, так? Але оскільки завдання стояло таке і від інвестора в тому числі, так, щоб абсолютно інтегрувати той внутрішній простір в оточення, так, за рахунок того, що би зробити зашклення максимальним, так, то відповідно проблематика того, що об'єкт може нагріватися, стояла досить гостро. Тому ці от речі – це спроба втихомирити, так, агресивність сонця, агресивність нагрівання, ну десь так була причина, так, тому. Я не знаю, чи ти знаєш легенду про те, що я, по-моєму, це Бозі згадував, може не згадував, там є на куті «Я люблю кебаб», і вони почали ту вивіску вивішувати на твій білий фасад. Приїжджав мимо міський голова, набрав головного архітектора і почав типу, давати йому втик, що ти погодив ти, якби, таку вивіску, як таке може бути. От. Виявили, що я не погоджував до вивіску, що хлопці заходили, орендарі зайшли і вирішили, що їм то треба. Виглядає, як на мене, дуже цивілізовано. Тобто є чітко горизонтальна лінія, скажімо, того декору. Під нею собі різнопланові вивіски розмістилися, і воно собі спокійно живе. Єдине, що, знаєш, моє таке, скажімо, вже чисто суб'єктивне, все-таки навколишня тема – це така тема сепії. Такої, от, тобто гірчичні тони переважають, сірі тони переважають, жовтаві тони переважають. Мені здається, що би ти зробив, може, не білий, а такий трошки приглушений, сіруватий, може він трошки, так скажімо, не рвав, скажімо, тої такої ватману, ватманівською такою білизною? Є таке. Але зверни увагу, що якби сама оця перфорація, вона дає чорноту і сірізну, так? Вона дає фактуру фасаду, так? Зверни увагу, що самі об'ємні якби рішення по фасаду також збиває цей білий фон, так? І білий перестає бути білим. Тому десь так. Окей, і останній момент, як миють фасад всередину? Значить, рішення дуже просте. Рішення є, і цього достатньо. Значить, в нас насправді зашклення є зроблено таким способом, що через вікно воно відкривається, так? Ага. І насправді кожну віконну секцію можна помити. Добре, а всередину той фасад треба мити чи ні? Не треба. Не треба. Не він треба. Такий самий, абсолютно. Як тут, так? Крім того, якщо б навіть треба було помити фасад, так, доступ є абсолютний. Тобто, я ще раз повторюся, п'ятірочка. Що... Сідай, п'ятірочка. Це мені подобається. Друзі, я вас хочу запитатися, чи вам подобається, обов'язково пишіть в коментарях.
Не зважайте на те, що Андрій симпатичний молодий чоловік. Можете йому казати, що ти гімно зробив таке, о, зіпсув тут це місце, можете сміло це робити. YouTube все витримує. Якщо щось буде занадто, я просто забаню все. Але ти дізнаєшся думку. Вулиця Личаківська, я так розумію, заїзд з Гринянського тракту, заїзд Винник і, напевно, одна з перших споруд, які люди бачать вже перед перехрестям з Пасічною, уже з таким твердим історичним ареалом. І ти тут сажаєш такий сірий, скромний, порівняно з двома попередніми об'єктами, об'єкт. Я тобі скажу відверто, що він мені найбільше подобається. Це мій любимий об'єкт з цих трьох. Мені здається, що він настільки не кричущо, скажімо, виглядає. Єдине, що, звичайно, йому заважають і два мафа, як пережиток прошлого, скажімо. Ну, може, попробуємо попросити місто, щоб їх таки посунули, скажімо, хоча б від того фасаду, бо все-таки тут є площа чиста, вона не запаркована, можливо, бракує озеленення, але, в принципі, як на мене, вельми, скажімо, він пристойно виглядає. Але ти розкажеш краще, як автор. Знаєш, була така мета зробити не таку неамбітну архітектуру. Та? Зрозуміло, що вона є це, ти, локація. Ти ж сам відчув, що трошки пора оцей. Та, зупинитися. І знаєш, як мені хтось сказав, що це зріла архітектура. Знаєш? Насправді ця локація є стратегічною. Так? Ми розуміємо, що ця споруда має добру дуже оглядність. Так, вона зустрічає дійсно заїзду до Львова зі сторони Личаківської. Пам'ятаєш, що тут була абсолютно невпорядкована локація, якісь, як мені пригадується, якісь тут нашарування якихось, знову ж таки, павільйон металевий був, так? Зрозуміло, що назвати це візитівкою заїзду в місто було важко назвати. Пам'ятаємо, що тут є десь і київський напрямок також сюди спрямовується. Тому якби завданням стояло зробити просто правильну архітектуру, яка би якраз власне не дисонувала з оточенням, не була кричучою, і вона, скажімо так, не є домінуючою знову ж таки по об'єму. Вона не свариться з оточенням об'ємно. І хотілося, щоб вона не сварилася з оточенням от, стилістично і якби контекстуально. Ну, стилістично суперечається трошки, якби з сусіднім будинком, просто на такому стані, що вони не сильно там. Виділяється. Я маю на увазі, що просто технологічний план з освітленням, він читається на фасаді, як на мене. Тобто просто дуже просто, от, розумієш, що там є піцерія, три поверха, внизу крамниця, вона читається на фасаді моментально, не треба навіть мені писати, так якби це дуже добре зрозуміло. Але в мене питання до тебе, ну, мушу похвалити, що інклюзивний вхід. Так. Це добре. А що це таке? Можна сказати, що це не моє, та, і ви повірите. Та, це дійсно не моє, але я догадую, що це є паркування для велосипедів. Та, для тих всіх, хто змучився, взявши велосипед в оренду в центральній частині, доїхав, добрався до найвищої точки Личаківської, тут може собі перепочити. Не знаю, це не моє авторство. Ясно. Буде. Я не заздрю тим, хто хоче поставити велосипед, тому що тут реально його нереально фактично поставити. Тому викинуті на вітер гроші. Одним словом, якщо забрати МАФ, забрати той один-другий стовп з цим бігбордом, то в принципі воно має право вже на якийсь, скажімо, більш-менш паблік спейс. Ну і можливо навіть сюди вартує ближче перенести зупинку громадського, але я думаю, що то вже питання квазі-кільця, яке готують. Ага, і задній фасад, тут є заїзд для обслуговування, і є там за парканцем, як розумію, смітнички, напевно, там зроблені. Це фасад фіброцемент, я так підозрюю. Це як вітонд, це є фіброцемент. Угу. Він більш тактильніший, ніж, скажімо, той же самий HPL. Угу. І якщо було питання, наприклад, по тому ж Петрушевичу, чому білий фасад, угу. І перфорація допомогла збити цей білий колір, і в першу чергу перфорація допомогла
збити оцю нефактурність, оцю таку штивність матеріалу, то якби квітон, фіброцемент, він вже має таку, таку тинькуватість, скажімо так, він вже в контексті тиньку. Він має широкуватість, і він вже в контексті виглядає як тинькований фасад. Ну, врешті, як отут старий будиночок, такий слухи, симпатярочка така, дивися, який. З нішою, з маткою боскою, тут такий зовсім інша аура, так, попадаємо в такий сільський масштаб. Дуже мені тут подобається. Добре, окей, які переваги, плюси, скажімо, там, не знаю, або може покритикуй так само, в тому числі. Тому що я хочу вже підсумовувати, але хочу, щоб ти останнє, скажімо, крайні речення якісь сказав про це. Знаєш, коли є такі от об'єкти в таких місцях, які є такими наріжними, та, які є такими знаковими, хочеться якби десь в якійсь мірі втихомирити свої амбіції архітектурні. Колись ти згадував в своїх блогах про архітектурний егоїзм. Так? От, власне, на цьому об'єкті хотілося забути про архітектурний егоїзм. Тобто ти подивився блог? Так, да. Зрозумів, що я егоїст, ліквідував його, позбувся від цієї вади. Так? І зробив, скажімо так, намагання було таке зробити архітектуру, яка би контекстуально вписалася в оточення, так? Впорядкувало ситуацію, яка абсолютно була зашарпана, та з містобудівної точки зору, тобто якби є локація магнітною, а насправді зустрічала вона людей тим, що вона була абсолютно якби такою деструктивною. Після того страшна. Я сподіваюся, що якби воно знайшло свою структуру, знайшло якийсь зміст в тому місці, не перенавантажило, не взяло на себе надто багато уваги, вписалося якби в квартал. Такі були намагання. Якщо я справився, ну, тішусь. Прекрасно. Отже, дорогі друзі, хочу підсумувати, що ми сьогодні мали прекрасну прогулянку з Андрієм Асановим, видатним архітектором Львова, моїм колегою, який показав нам три своїх об'єкти. Це не є наддорогі об'єкти, чи якісь надстрашної містобудівної, скажімо, цінності об'єкти. Це звичайний рітейл, які я хотів вам звернути увагу, що виявляється, рітейл не завжди потребує паркування. І, власне кажучи, якщо ви будете акумулювати величезні площі рітейлу в одному місці, звичайно, воно потребує батарейного паркінгу, як і будь-який торговий мол. Якщо це є всередині, скажімо, історичного міста, де є багато мешканців, де є багато пішоходів, то набагато краще робити рітейл без паркування. Тому що ті там кілька машин, які ви поставите, вб'ють інфраструктуру для пішохода, вб'ють інфраструктуру для велосипедиста. І кількість людей, які попадуть до вас, буде набагато менше насправді. А ми про це будемо говорити в багатьох блогах наступних. Обов'язково будемо розвивати цю думку і будемо дискутувати. Але суть, власне, хотів підвести такий підсумок, що рітейл повинен бути в місті, чим його більше, тим краще, скажімо, чим він густіше на пішохідних вулицях є, чи в центральних вулицях, чим більше дрібного бізнесу, тим більше життя, скажімо, тому на цій вулиці. Рітейл повинен бути інклюзивний. Не забувайте, архітектори, які нас дивляться, що от така посадка це є супер, тому що людина з інвалідністю може туди заїхати спокійно, без зайвої допомоги. І всім абсолютно це зручно. Реклама, перевантаження фасадів реклами це погано. Тому ті, хто будуть орендувати ті приміщення, майте собі на увазі. Краще думати про дизайн реклами, а не про кількість надрукованої піци, кебабу і різних сендвічів на фасаді, бо це псує загальну картинку і перетворює класну архітектуру, перетворює просто в базар, в якийсь, скажімо, низькопробний абсолютно продукт. Тому майте собі це на увазі. Ну і мешканців я від вас чекаю, скажімо, вашої думки, тому що ви кожен день експлуатуєте. Я маю свою думку, Андрій має свою думку, я обов'язково хочу чути вашу думку. До зустрічі, до нових блогів. З вами Юліан Чаплінський. Лайкніть, будь ласочка, лайкніть, підпишіться на канал, поширте це відео і прокоментуйте. Бажано не два слова, не плюсик, а трошки більше, щоб це відео пхало в алгоритми YouTube. Па-па, побачимося.